здобути детальну інформацію щодо театралізованого свята на День міста, яке пройде на стадіоні «Спартак», було складно. Організатори святкового дійства ретельно приховують всі нюанси і родзинки свята. Кажуть, щоб зберегти інтригу. Але про деякі режисерські задуми довідатися все ж таки вдалося. Ми перейшли к прямому інтерактиву з тими гостями, які будуть знаходитися на цьому празднику. Поэтому несколько ігрових моментів буде і моментів общения именно з присутствующими гостями. І, в общем-то, номера вистроєні так, щоб зритель не тільки був зрителем пасивним, но й був активним учасником праздника. Саме театралізоване дійство матиме символічну, вже традиційну назву «Кривий Ріг – моє місто». У ньому візьмуть участь найкращі творчі колективи міста. Принимают все лучшие коллективы, и детские, и взрослые, и всех направлений хореографии нашего города. Поэтому, ну, очень старались в этом году все. Дійство розділено на кілька блоків – дитячий, український та естрадно-спортивний. Свою майстерність глядачам також демонструватимуть актори місцевих театрів, майстри ужиткового мистецтва, циркові колективи та духові оркестри. Настрою присутнім додадуть і виступи народних артистів України Оксани Пекун та Анатолія Гнатюка. Доповнить всю цю феєрію парад ретро-автомобілів. Оркестр принесе всім хороше настроєння, весела музика, «Мамба номер 5». Поэтому праздник пройде хорошо. Яскравому дійству передуватиме урочиста частина. Тут буде теж багато сюрпризів. Зокрема, для малечі, яка народилася у день народження міста, а вже цієї осені йде у перший клас. Театралізоване свято до дня народження міста пройде у суботу, 27 травня. Початок о 16:00. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, програма «Цей день».